Всім привіт! Слава Україні! Продовжуємо проходити Stalker 2. Хай звалює вже швидше. В минулій серії ми прийшли на острів Дикий. Зустрілися ми спочатку з Лисим з варти, потім переговорили з Шрамом. Ні тому, ні іншому я не показував КПК, який ми знайшли біля Варана. Ми шукаємо бродягу. Зараз будемо з усіма знайомитися і дивитися, де хто. Так, тут медик схоже. Відпочивай. Я тут посиджу поки. Раптом моя допомога з пораненими зі складу знадобиться. Що ж воно? Ох, ще пацієнт. Уникай хвороб. Я мало чим можу допомогти. Да. Доля у них незавидна. Спочатку заживало все як на собаках, а тепер як собаки сидять у підвалах. Ну, раз ти все одно прийшов. Що? Антирад є? Потрібно багато і одразу. Обміняю на... Зайвих в мене лише артефакт. Давай, сам розберися, що з ним робити. Ну що? Давай подивимося. Так? Ні? Думай швидше, справа нагальна. Ну давай. Якраз стільки і маю. Сподіваюсь, що з ними все добре. Лікар перевірить, як повернеться. А ти що, далі на острові будеш лазити? Ай, багатьом це не сподобається. Якісь проблеми зі сталкерами? Та одна в мене проблема. Ні хріна не вистачає і... Де це брати? Незрозуміло. Я ж в зону не ходжу. Бо варто полуденцю сунутися за ворота, обов'язково знайдеться якийсь сталкер, кому закрутить його вбити. Чи хоча б обікрасти. Всі навколо мріють помститися моноліту. Навіть якщо ніякого моноліту вже давно немає. Хто б там що не казав. Мені потрібно поговорити з бродягою. У нього проблем вистачає без тебе. На складі токсичних відходів щось бахнуло. Бродяга пішов розбиратися. Але ж тебе не так просто здихатися. Зрозуміло. Перетри з дубнем правою рукою бродяги. Інакше на склад без дозволу тебе не пустять. Так, добре. Що за батарейка? Отака в нас батарейка. Артефакт. Так, давайте подивимося, що він робить. І він у нас десь тут. Витривалість 2, радіація 2. Ну, чесно кажучи, порожнявка краще. Вона не радіаційна. Здоров. А? Вибач, захопився. О, ти сталкер. А брати знають, що ти тут? Голосно про це оголосили. Справді, добре. Слухай, у мене ось яке питання. Правда, що на великій не буває викидів? Ти що, ніколи не був на великій? Не знаю. Точніше, не пам'ятаю. Ми ж забули все, що було. Ну, до того, як моноліт замовк. То що, правда? На великій немає викидів? Я не бачив викидів поза зоною. Кажуть, не вірте сталкерам. Вони навіть один одному не вірять. А Ріхтер, виходить, не збрехав, коли мені про це розповідав. У мене від викидів завжди таке дивне відчуття, аж сам не свій. Виходить, мені треба на великій жити. Шкода, що я навіть звідси піти не можу. Хочу поговорити з бродягою. Знаєш, де він? Вибач, сталкера, гадки не маю.
Я коли справою зайнятий, то не дуже навкруги розглядаюсь. Так, він двигун ремонтує. Це технік, схоже за все. А ти мене підлатаєш, технік? Заходь ще, поспілкуємось. Заходь ще, поспілкуємось. Підлатаєш. Добре. Так, того нічого нема. Там нема. Ти псуєш нам апетит. Витріщатися прийшов, що ми п'ємо та їмо? Ми ж чудовиська, гірше мутантів. Твої брати вбивали моїх. За те, чого ми не пам'ятаємо. Іди. Бе-бе-бе. Так, ти що мені скажеш? Сталкер, ти нещодавно в зоні. А що? Не питання. Я знаю. Дивишся на мене прямо. Всі, хто пам'ятає моноліт, не так. Ненавидять, бояться. Це мені подобається. Говорити з тобою. Ні. вчора штани почистив. Знав, туди замазав. Так, добре. Тут наша ничка. Зараз кинемо все, що нашукали. Трошки полегшимось. Так, це. Так. Так, ну таке залишимо. Їжу трошки скинемо. Так. Що, йдемо до Дубного. Дубний. О, здорово, чувак, спиш? Ще один спить. Браття поруч. Браття поруч. А в мене є майка з надписом німецькою. П'ятка поруч. Що за п'ятка, звісно. Не зовсім зрозуміло, так що флешка на 500 гривень. Що у нас ще тут? Хто я? Хто я? Хороше питання. Я теж це питання собі часто задаю. Хто я і нащо я? І де я і для чого я? Так, ти що скажеш? сталкере, що ти, шукаєш де мотло скинути? Або щось новеньке купити? Якщо так, то на острові ловити нічого. Тут торгувати заборонено. Тобі цей, до тихого треба. Це тут. Недалеко. І цей, я тобі нічого такого не казав. Секретики. О. КПК панцера. Так, пропозиція про співпрацю. Переписка втраченого КПК на базі полудня. Замір гроза. Ну що, надумав, панцер? Усі наші погоджуються, що сталкер своє небезпечним, замір гроза. Я думав, ти не боїшся згадати минуле, панцер. А як це пов'язано? Тобі ж зайві стволи треба, щоб постріляти просто. Замір гроза. Саме так, ти будеш робити те, що в тебе добре виходить, а це м'язова пам'ять. Так поступово решта повернеться. Панцер, серйозно? Замір гроза. Звичайно, так учені кажуть. Панцер. Я подумаю. Недоступно. Токсичні відходи. Вхід зачинено. Розпорядження Дубного. Я шукаю бродягу. Ну а склад зачинено. Розпорядження Дубного. Дубного, ти хто? Бас. Я прочитав біс. Так. Що тут? Ага, тут вихід ззовні. Де нам Дубного шукати? Дубний, ти де? Зачинено. На ранок знову кровосос наснився. От як справді.
Так, що тут? Записка. Для бродяги. Записка від Семена Дубного. Найдено серед особистих речей бродяги. Я знаю, що ти думаєш, і я обіцяв більше не підіймати цю тему. Але це записка, тож ніхрена я не порушив своє слово. Фауст заходить надто далеко. Сьогодні він заливав, що імунітет до викидів і токсичних випарів ослаб через те, що моноліт пішов. Багато хто його слухав. Бродяга, деякі починають вірити в це. Я бачив по очах, навіть якщо це не повна хрінь. Треба з ним щось робити. Згадай, що було, забудь, що буде. Згадай, що було, забудь, що буде. Да, іноді згадувати не хочеться. Так ти не ходи до нього ночами. Та виспись нормально, нарешті. Ага, заснеш тут спокійно. Сидимо тут, як на пороховій бочці. Сьогодні он як бахнуло. Так що він діло каже. Ти б теж сходив. Працювати більше треба, і спати буду нормально, а не слухати всяку херню, від якої лише голова болить. Ти тут вже довше, ніж я в перший день. Кажуть, до доброго швидко звикаєш. А я спочатку не зміг. За тиждень з острова пішов. Але того ж дня повернувся і більше не піду. Розходимось. Ти підійшов, ти й кажи. В зоні є істоти гірші за мутантів. Створіння зони хоча б не розуміють, що коять. А у вас, бандитів та вільних, яке виправдання? А тебе Ніякого. що тут тримає? Твої мізки. Так, що у нас тут? Так. Тільки ти міг. Що, тепер нема чого сказати, Фаусте? Не рухайся. Ти знав, що бродяга піде сам. Він не сам. Я відправив Фому. Мені ти мізки не промиєш. Гнів говорить за тебе, брате. Шукаєш ворогів серед своїх, поки в твоєму домі чужак. Якого хріна? В питаннях безпеки острова бродяга довіряє тобі. Я не заважатиму. Ми не закінчили, брате. Тебе пропустили, але це не означає, що я це схвалюю. Що тобі від нас треба? Поговорити з бродягою. Забудь. Він розбирається з проблемою на складі, як завжди, самотужки. Навіть мені заборонив допомагати. Аномалії – це надто небезпечно. Хоча ти ж сталкер. Лазиш з детектором у цю хрінь, щоб потім обміняти артефакт на горілку, так? Хоча... Чи мав ти справу з тими, що з'являються без викиду? На жаль, доводилось. Тебе пустять. Сподіваюся, ти не збрехав, і я не пошкодую, що довірився вільному. Хто цей чоловік, з яким ти сперечався? Ніхто. Ти наче хотів з бродягою, а не зі мною поговорити. То йди. Так. Ясно. Що це? Що бабахнуло? Мені ж страшно стало. Ага. Хтось мені за подлянку влаштував. Вилазимо. Лікуємось. Якесь гадство. Ладно.
Ще Поганий знак. перемовимось. Поганий. Ріктора пам'ятаєш? Зараз почнеться. Він же теж сталкер. Моторошний тип. У мене все ще волосся дибки від його виття. Це піснями зветься. Слухай, не нагнітай. І так вже нема куди. Угу. Да, виття Ріхтера це ще той. Дубний нас попередив. Проходь. Дубний нас попередив. Проходь. Давай, відходь. Могло бути гірше. Не бачиш? Я маю допомогти братам. Допомагай. Так. Отже. Де тут? Ну. Давай заскакуй. Так, щось тут десь тут не так. Ага. Чую, спрацьовує сканер. Десь тут сканер. Так. Блін, я заблукав. Це ти, сталкере? Знаєш, що це? Сканер. Його краще вимкнути. Згоден. Вперед. Замовк. Чудово. Тепер можна поговорити. Ця річ. Якщо його активувати чим завгодно, крім артефакту, трапиться те, що трапилось. Тепер він безпечний? Так. Тільки якщо той, хто це зробив, не повернеться. Щоб вас добити, як це було зі мною. Що ще я маю знати? У нападників був такий КПК. Схоже, замішаний хтось з твоїх людей. Це дійсно технологія моноліта. І я допоможу тобі розібратися. Але я хочу, щоб ти дещо зрозумів. Полудень не те, чим був моноліт. Ми відкинули минуле. Не користуємося старими інструментами, не нападаємо ні на братів, ні на сталкерів. Припустимо. А чого взагалі хоче Полудень? Майбутнього. Одинокого колишнього раба моноліта мало шансів вижити. Як і вписатися в сталкерський уклад. Я намагався, поки не зрозумів, що не можу займатися тим, що і всі решта в зоні. Тому я привів братів сюди і створив Полудень. У нас свій шлях вільний. Не скажу, що до кінця розумію. Так чим, по-твоєму, був моноліт? Живим щитом. Жахливим злочином. Тим, хто опинився занадто близько до секретів в центрі зони, плавили мізки, позбавляли волі та особистості. Так вербували до моноліту. Контроль зник, а спогади не повернулися. Я довго намагався дізнатися більше, доки не вирішив, що час рухатися вперед. Зрозуміли. Що далі? Хто чи що б не керувало нами раніше, воно дуже не любило втрачати контроль над своїми інструментами. Існувала система, яка зберігала дані про всі монолітівські КПК. Сподіваюся, ми зможемо скористатися тим, що від неї залишилося. Тобі потрібно поговорити з професором Лодочкою.
Він скаже, що робити. Повертайся, як все буде готове. А зараз мені потрібно допомогти своїм людям. Так. Я скажу братам, що ти на острові тепер не чужий. Угу. Ось хама йде. Бродяго, дай огляну. Тебе могло зачепити, поки ти всіх витягував. Спочатку переконайся, що вони будуть в порядку. Так, все, тікаємо звідси. Занадто висока радіація. Так, отже, нам до лодочки. Ні-ні, не сюди, не сюди. Мало не начкурився. Давай, лікуйся. О. Але теж не сюди. Боже мой, яка радіація. Доповзи скоріше. Що ти робиш? Що ти твориш? Виходимо. Та триндець. Є тут вихід взагалі чи ні? Ух. Оце ж капець. Ох. Так, треба антиради трішки взяти. Хоч би не стати як зомбі. Краще одразу померти. Це каже монолітівець. Так, трошки антирадів візьмемо. Тепер підлікуємося. Так, отже, йдемо до лодочки. Це нам нагору. Сюдою. Сюдою. І туди. Бункер. Так. Бо. Які блискавки. Сюди довбана радіація. Так. Роботі ваших приладів це заважати не повинно. Та не в цьому. Якщо зі мною таке станеться, хоч поховайте по-людськи. Ти знову про погане. Буде добре, буду про добре. Так, професоре. А, це ти? Слухаю. Вибух на складі стався через сканер. Що ви про них знаєте? У Малахіті ні про що таке не чув. А сюди новини наукового світу доходять рідко. Цікаво подивитися, що за наукове диво рознесло нам склад до дідька лисого. Шкода, після того лише діагностика. Жодних польових випробувань. Про що ви так із Хорсом сперечалися? Треба допомога? Ти вже мені дуже допоміг, тож наче можу тобі довіряти. Я дещо. Один з полуденців, Квашка, навіщось заліз на дах і ввімкнув там антенну. Жахнуло псі, його зомбувало. Так його там і залишили. Потрібно сходити, вирубити антенну. А ще позбав хлопця страждань. Неможливо ж щодня дивитися. Здається, зомбі полудню не заважає. У полуденців дивне ставлення до цього. Може, тому що вони всі тут, у зоні, уже один раз переродилися. Але від Квашки там на даху
нічого не лишилося. Може, тебе хоч мої наукові ступені переконають. Один зомбі та рубильник? І полудень з ним усе ще не розібрався? Не можна їм туди, там псі. Випромінювання слабе, але з їхнім минулим і цього вистачить. Квашка тому доказ. Бродяга заборонив туди ходити і закрив територію, наче це розв'язує проблему. Я би сам впорався. Стріляти по зомбованих уже доводилося. Але як полуденці на мене після цього дивитися будуть? Добре, йдемо. Подивлюся, що там можна зробити. Коли я засік сплеск псі-випромінювання, бродяга основний вхід на дах перекрив, але була стара драбина на зовнішній стіні. Рубильник там один, не переплутаєш. І квашці допоможи. Неправильно заради дурної надії його так залишати. Добре. А можна приручити? Отже, нам от до тої антени. Про сталкера з псевдособакою. Але особисто такого не зустрічав. Да, є такий сталкер з псевдособакою, кличуть його доктором. Жив на болотах. Де знаходиться зараз? Ні чорта не зрозуміло. Так. Перевіряємо, все заряджаємо. Так. Де тут? Сходи нагору. Так. Так, перекрито. Поліземо так. Пробіг все довкола. Отак не залізеш. Значить сюдою, мабуть. Мабуть, сюдою. Угу. Так. Сюди. Навіть якщо дуже не хочеться. Привіт, сталкере, це Хорс. Бачу, ти на дах поліз. Це тебе професор відправив. Не чіпай квашку, будь ласка. Якщо хочеш допомогти, просто антенну вимкни. Ми самі були в якомусь сенсі зомбованими. Раптом і його можна врятувати. Просто потрібно більше часу. А спосіб ми знайдемо. Головне не втрачати надії. Добре. Воно, схоже, квашка стоїть. Якщо пам'ятаєте, такий був цей мультик про баранчика Квашку, який любив їсти цю, не забувся, як ті квіточки називаються. Там ще пісенька така. Всі, хто є на землі, нам дуже потрібні великі і малі. Всі, хто є на землі. Вимикаємо. Так. Не будемо ми квашку чіпати. Хай стоїть. Зараз ми його обійдемо. О! Отак. Не стрибай в Сталкер 2. Це тобі не стрілець. Вибач, сталкери.
Вибач. Вибач. Живи. Живи, я тебе не чіпатиму. Все, тепер повертаємось до професора. На чергуванні загубив КПК. Якщо хтось знаєте, поверніть. І не читайте, будь ласка. Так. Ось ми прийшли до професора. Коробка літає. Ну що ж, професоре? А, це ти? Слухаю. Справу зроблено. Антенну вимкнув, але квашку не чіпав. Дякую і за це. Не питаю, чим ти керувався. Може, місцеве божевілля заразне, якщо я вже сам досі не поїхав. Так. Стійте, професоре, в мене до вас питання. А, це ти? Слухаю. Мені потрібно дізнатися, звідки надходили накази на монолітівський КПК. Бродяга сказав, що спосіб є, і направив до вас. Місцевої фауни недостатньо. Вирішив ще й за привидами поганятися. Ними ж давно ніхто не користується. Чи... халепа. Мало бродязі проблем. Простежити можна. Але спочатку потрібен індуктор. Рідкісна штука. Хоча один міг завалятися десь на СПВ. Що за СПВ? Станція перероблення відходів. Там полудень зберігає токсичні відходи. Поки я не вигадаю, як налагодити їх масову утилізацію. Будуть брати те, що тут нікому не потрібне, та існувати цілком автономно. А може, і торгувати електрикою. Чим не утопія? Бродяга, знаєш, дивиться у майбутнє. Дожити б, щоб подивитися, що він там бачить. Можливо, відстежити будь-який КПК? Тільки монолітівський. У них була власна система зв'язку, заснована на альтернативних, тобто аномальних хвилеводах. Розробка часів проекта X я знайомий поверхово. І то тому, що бродяга в той бік копав. Але як користуватися, розумію. Ми з Хорсом навіть пропонували бродязі адаптувати станцію під наші потреби. Але він ні з чим монолітівським зв'язуватися не хотів. Я дістану цей індуктор. А потім неси Хорсові. Розбереться без мене. Навіть краще за мене. Не знаю, ким цей Хорс був в минулому житті, але до техніки в нього талант виключний. Час йому піклуватися про справи полудня самостійно. Гаразд, вільний. Що робити ти знаєш, щасти. Може, побачимося. Отже, нам на станцію переробки відходів. Наскільки я пам'ятаю, ця станція переробки відходів це з поклику Прип'яті. Дегтярьов там зачищав цих найманців. Так, що це у нас? Схоже на понтони.
І хтось тут лазить серед них. Що ти робиш? Що ти робиш? Лікуйся. Да. Це вам не хухри-мухри. Так, що тут? Дроп. ТОС. Що тут? АРК. Це брати не буду. Блін, повсюду радіація, всюду радіація. Це не буду брати. Що у вас, хлопці? Граната. Бинт. Поїмо. У тебе. Ох ти. Якийсь. Багатенький Буратіно. О, гвинтар. Патрончики. Тебе що був? Калаш? Ну теж патрончики, давай сюди. Так. Що у нас? Ой. Хто тут, хто тут? Треба зберегтись. Неможливо. Щось маньяка здається, що зараз я в макітру свою отримую. Так. Ти де? Хто, де, куди, нащо? Де ти літаєш? Чи то я сліпий, чи то його десь немає. А може навіть не буду його шукати. Хай живе. Хай живе монстряча морда. Візьмемо тут бинтики. Так. По артам наче нічого нема. Ну то хай собі живе. Не буду до нього стібатися. Перся між поліняками. Тихенько, помаленьку. О, печера. Печера. Що в печері? Комбінезон циркон. Ой. Крисюки. Вибачте, пацюки, але у мене інші. Методи боротьби з вами. Так. Що тут? Дрібниці. Циркон. Склад плутонів. Отут де застава. Отут знаходиться цей циркон монолітівський. Що із себе уявляє? Кращий фізичний захист, радіозахист, гірший хімзахист і термозахист. 9 кг, 3 артефакти. А хай буде. Хай буде. Так, отже, нам сюди. Так. Що тут є у вас, хлопці? Вперше за день видихнув. Перший за день видихнув.
Так. По свиням стріляють. А ми ліземо на гору. Що тут є? Патрони. Кабан. Кабан, кабан. Якийсь він броньований. Займ. Так. Зачистили. Ну, хоч розім'явся. І біжимо на цей. Ай. Ти диви. Ціліла кабанюка. Так. О, трупочки. Що тут у вас? Патрончики візьмемо. Тебе брати нема чого. Так. Що ж, біжимо на цей. На склад відходів. Гей, прийом. Хто-небудь. Хоч хто-небудь. Прийом. Укрився в прибудові з одним братом. Не можу привести його до тями. Потрібна термінова допомога. Мої координати. Так. Тут сталкери загинули. Крисюки зажерли. Так, а там хтось просить допомоги. Ну що, біжимо. Біжимо на допомогу. Тримайтеся, хлопці. Зараз буду. Мене хто-небудь чує? На станцію напали. Втратив свідомість. Йому все гірше. Хтось почув. Тримайся, брате. Біжу. А тут. Тут. Що сталося, хлопці? Сталкер? Допоможи! Там внизу хтось щось жахливе. Не хочу тебе чути. Воно з'явилося. І всі на станції як з глузду з'їхали. Кричать, стріляють один в одного. Тільки ми вдвох вибралися. І те синюха зачепило. Хай мовчать! Тихо! Мовчати! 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 Думав, прийде до тями, якщо подалі відтягти. Але йому все гірше. Будь ласка, вбий те, що ховається знизу. Прошу. Я тобі за це
код від схрона дам. Поясни, що саме сталося. Ми з Синюхом вийшли на перекур. Чуємо на станції постріли, крики. Синюх першим назад кинувся. Я за ним. Не встигли далеко зайти, як нас помітили. Помітило те, що знизу. Відчуття було, наче хтось в мозок зазирає і давить, шепоче різне. Синюх впав. Він попереду був. Його сильніше накрило. Я схопив його і на вихід. Одразу з Дубним зв'язався. Головним з безпеки в полудні. А він кидай Синюха й на базу. Допомогу надішлю. А я, звісно, ні кроку. Страшно, але без Синюха не піду. А допомоги все нема і нема. Що це за місце? Чим ви тут займаєтесь? Це станція перероблення відходів. Ми тут працюємо позмінно. Кожен з полудня має робити внесок у загальну справу. Слухай, я на будь-які твої питання відповім. Розповім все, що завгодно, тільки ти спочатку допоможи вбити те, що засіло знизу. Я розберуся з твоєю проблемою. Вб'ю цю істоту, чим би вона не була. Ти дійсно. Дякую. Воно в підземку забилося. Сидить, вичікує. А туди є безпечний вхід. Але ключ лише у начальника зміни. Півночі. Він має бути на горі. Він іноді на дах виходить. Повітрям свіжим подихати. Тобі спочатку туди. І ще одне. У будівлі багато наших. Якби не те, що знизу, вони б тебе пальцем не зачепили, присягаюся. Але зараз вони не при собі. Будь обережним. Так, отже, хтось або щось з'явилося тут і змушує полуденців стріляти один в одного. Тому підемо, зачистимо те, що не чиститься. Вичистимо всі відходи. Так. Тут мертвяк. Забираємо. Так. Ні, нам не сюди. Нам кудись униз. Так, і є. Тут розібрався.
Зараз хильнемо енергетика. І пострибали. Ні, не пострибали. Я кажу, пострибали. Тут недоступно. Так, відчуваю, що скоро потрібно буде на нову зброю переходити. Так, нам сюди. Ось місце відпочинку. А воно схоже, начальник зміни. Північ. Так, в нього такий самий костюм. А, ні, це яструб, а це циркон. Так. Ну, в мене кращий. Хай буде. Так. Зберігаємось. І... Так, зістрибнули. Тепер нам треба нагору піднятися. Боже ж ти мій, який ти повільний. Ще й перегруз не такий же й великий. А й він легко ходить. Так. Так, отже, нам кудись сюди. Вниз. Так. Блін, аптечки розлітаються. Просто не можу. Треба трошки пошманати. Бо скоро так не патронів не буде, не аптечок. Так, все, зберігаємось. Неможливо? Ну, добре. Ліземо вниз. Ще нижче. Зберігаємось, не можна? Ще не можна. Так, давайте щось лично скинемо. Цю горілку. Горілку всю. О, у мене ведмідь є. От відмінно. Відмінно є відмідь. Класно, класно. Тепер пошук артефактів стане трошки легший. Так, що тут у нас? Снорк. Що ти снор ще здох? Так, що тут у нас? Так. Я тут щось чи даремно зайшов.
Даремно зайшов. Так. Можна зберегтися, можна. Да що таке? Так. Лікуємося. Так, забагатько їх тут. Роман Серпень. Патрони. Так, патрони. Тут далі. Куди? Горілку скинемо. Пісь ковбас. Так, добре. Так. Яка в мене вага? 70 кілограм, а він її ледве лазить. Капець. Треба покращувати. Ви бачили? Матеріалізувався з повітря. О, що тут? Нічого не чутно. Так, зараз збираємо чисто аптечки. Давайте пожаремо. Ковбасами підлікуємося. Бинтик. Так. Зберігаємось. Що тут у нас? А ну, є десь артефакти? Ні. Так. Цікаво, цікаво. Так, вентилятор. Бачу тебе. Вимикаємо ліхтарик. Як ти мене помітив, падло? Так, стой, псі. Псі. Псі блокада.
Так, заряджайся. Вмикаємо автоматичний вогонь. От інакше ми будемо так його довго цілити. Де ти тут, падло? А хрен ти нарило. Я сказал тобі хрена, понял? Ні, потрібно вмикати одиночні. Бо так я по ньому хоч цілю, а так ні. Ах, ти падло, зачепив таки. Таки зачепив. Ай! Лікуйся. Хто? Де? Ах ти. Вже підсовує мені ці фантоми. Так, давай тут не подихай. Є ще всі блокада? Немає? Скільки ж ти, падло, жити будеш? Коротше, зрозумів. Давай, вибігай. Вибігай давай. Так. Лікуємося. Беремо дробаш у руки. Да, щас тобі буде. Все, від'їхав. Сильно, тварюка. Та координати скину. Бери, що хочеш. Так. Хтось сюди йде. Мабуть, це підмога від тупного. Піду зустріну. Ух. Та звідки ви вилазите? Це що? Фантоми? Да ти ж... Фантом довбучий. Та що ти, падло? Причепився. Фух, коротше, ледве вилізли з цього всього. Фантоми тут, звісно, я вам скажу, не ті, що в тінях Чорнобиля. Там вони були трошки адекватніші. А тут воно взагалі. Так, що тут? Аптечка. Всі блокада. Сейф. О. СВДшка. Всі блокада. 9.39 і ми ледве лазимо.
Так, індуктор. Той, що нам потрібно було. Ми його знайшли. Аптечка. Ключ попка. Ключ попка. Так, і ось у нас склад. Який код? І код. Код. Кінець зміни. Код 0505. 050. Ой. 05. І що у нас тут? Коцані автомати. Декілька. Так. Дещо таке толкове. І ми вже не рухаємось. А тут що? А тут записка. Читаємо. Нотатки. Записка від Тихого. Я йду і забираю свою долю. Знаю, ти будеш не в захваті від торгівлі минулим, але для мене, бродяга, це початок майбутнього. Обіцяю, як тільки вдасться піднятися, поверну все 10-кратно. Купонами. Не злися, Тихий. Підстава на складі понтонів. Петько, Біляк. Стьопа, ти охренів? Ану зліз. Забитий на той монолітівський схрон. Кинули нас. Ніфіга тут нема. Стьопа, так, важке дихання. Ти цей, не підтякай під руку, бляха, він вже має бути десь тут. Нагору, бляха, дивися, зараз викид почнеться, давай злазь, або ми валимо. Скоти. Як боляче, рятуйте, Петько Біляк. А щоб тебе, не рухайте його, мужики, треба валити звідси. Так. Коротше, щось треба скидати. Бо ми перевантажені. Що ми сюди скинемо? 308 калібр. Це скинемо. Так, що тут ще можна скинути? 79,8. Ковбасу скинемо. Так. Більше нічого не хочу скидати. Так. Ну, пішли потихеньку. Жлоб судавить. Двох полотенців. Потрібно перевірити їхній стан. Так, хтось уже приперся. Бережемось. Ми полуденці, як і дубний. А ти в нас стріляти зібрався? Всі полуденці мають зараз сидіти на базі. Нахрена ви тут шарилися, ідіоти? Хто такі? Стояти! Ти хто ще такий? Що ти тут забув? Пушку прибери і поясни сам, хто ти та що відбувається. Оближ вільного! Він убив потвору, яка звела з розуму моїх братів! Заткнися. Що, дійсно самотужки контролера порішив? Ну, дякую. Зекономив мій час. Отже, розклад такий. З Дубнем сваритися не хочу. Він завжди за потрібним тарифом платить. І замовлення було чітке. Зачистити свідків і всіх, хто попав під вплив контролера. Так що ти, полуденцю, можеш звалювати на базу. А от сталкеру і контуженому не пощастило. Ще подивимось, кому тут не пощастило. Саме так! Хильни відходів, виродко! Та що ти робиш?
Ще й не заряджене. От падло, хтось приперся тут свої умови диктувати. Так, де той? Їхній крутелик. Ось все такий качок в екзосклеті. Так, що там? Переписка Дубного і Хога. КПК найманця Хога. Дубний. На СВП з'явився контролер. Замовлення терміново. Беретеся? Ох, тариф як звичай. Передоплата 50%. Уже скинув. Беремося. Тільки з Ростока до вас півдня ходу. Прискортеся, будь ласка. Замовлення даю на контролера, його зомбованих і сторонніх свідків. Якщо хтось когось із наших не зачепили, допоможи їм. Решту зачистити. Хох, добро. Ваші полуденівські таємниці залишаться з вами. Вирушаємо. Угу. Отже, Дубний замовив бити контролера. А нас, як свідка, вирішили порішати. От виходить, яка у Дубного допомога. І це він ще сталкерів паршивими людьми вважає. Та поклич він 5 таких, як ти. Дякую. Ще раз. Полудень ми не повернемось. Як уявляю собі, що Дубний почне доводити, як добре і правильно все зробив. Огидно. Синюк був правий. Краще нам піти. Сховок, що ти мені дав, обчистив тихий. Ви давно до нього заглядали? Вибач, сталкере. Нам туди входити заборонено. Ось, скинув тобі купони на КПК, раз із Хроном так вийшло. А взагалі, тихий молодець. З Полуднем зав'язав, торговцем став. Треба до нього переходити. Синюк давно хотів. Це я відмовляв. Думав, як же так? Братів підставимо. Дубного, бродягу. Тільки от братів не ми з Синюхом підвели. А Дубний з бродягою пущай нахрін ідуть. Розкажеш мені про полудень? Яка тепер різниця? Питай, сталкере. Судячи з усього, ви якось пов'язані з монолітом. Розкажи мені про це. Так ти не знаєш. Полудень і є моноліт. Був. В минулому. Ми знаходилися під контролем виконавця бажань. Захищали його від усіх. Сталкерів, бандитів, вчених. Молилися йому. Уявляєш? Ніхто з нас не пам'ятає тих часів. Зате інші в зоні пам'ятають. Кажуть, ми були безжальними вбивцями, фанатиками. А потім моноліт замовк. Фауст єдиний не забув його голос. Він каже, тоді ми були щасливими. Так ми і зараз могли би бути щасливими. Без чужих страждань. Все, що треба. Просто жити як люди. Чим займається полудень? Я раніше думав, ми добру справу робимо. Відходи перероблюємо. Зону очищаємо. Тільки кому від цього добре? Нам лише погано. Та й відходи не закінчуються. Краще б артефакти збирали, як усі. Розкажи мені більше про Дубного. Взагалі у нас бродяга головний. Це він назбирав по всій зоні, щоб привести на Дикий. Він створив полудень.
А Дубний – його права рука. Він полудень захищає. Від решти зони, сталкерів, великої землі та самих себе. Ось тільки виходить херово. Цих найманців теж, мабуть, з кращими намірами відправив. Що вийшло, ти й сам бачив. Питань більше немає. З'являться, звертайся. Може, ще побачимось. Може. Отже, ясно. Хлопців прийшли красиво прибрати. Так, отже, ще хотів цей автобус оглянути. І нам на ту сторону. Да. Спочатку тут були найманці. Тепер тут стали монолівці ті. Ледве ворушимося. На вагу в мене ні чорта нема. Треба по аномаліях побігати. Пошукати собі щось. Зараз якусь ничку знайду, туди скину, відмічу. Потім прийду заберу. А ну-ка, є десь тут поблизу база. База найближче це Полудень. Грошиків багато в мене. 120к. Не знаю, зараз то я скину. Але чи я за ним повернуся? Це ще питання велике. Так, що тут? Так, якісь омила. Ленти. 3, 1, 4, 1, 1, 4, 1, 1, 2, так, 2, 7, 2, 7, 1, 1, 2, 7, 1, 1. Це що за циферки? 2, 7, 1, 1. Так, що тут? А, ось. Мабуть, звідси. А ну давай дивитись. 2, 7, 1, 1. Є. Да. Працювало. Протигаз. О, ПНБ. Першого покоління беремо. І ми не можемо рухатись. Так. О, цей протигаз кращий. Аерозахист. Термозахист, електрозахист, трошки нижчий хімзахист, але радіо, псі і фізахист краще, значить вішаємо. Так. ПНБ поставився. А ну давайте подивимося, який він тут. Це. Отже, повертаємось ми до бродяги. Так, зараз біля бродяги це все і зробимо.
Браття, іде викид. Шукайте укриття. О, почався викид. Отже, я тут деякий момент переграв, тому що не записалося. В ОСБ в мене було налаштовано папка збереження на диск C, а там мало місця було. І воно не дописало деякий об'єм. Запис закінчився на тому місці, де ми біля місця перероботки відходів дивилися в сейф. В сейфі ми знайшли деякі нищаки і знайшли там ПНВ. ПНБ. Отже, ПНБ у нас отакий. Зараз. Отакий він у нас. Це прилад нічного бачення першого покоління. І... Укриття, швидко! Я не дописав те, що ми там знайшли. Зараз викид іде. Ми там знайшли деякі такі цікаві речі. І знайшов я також детектор ведмідь. Там поряд ще валявся такий протигаз, він набагато кращий, ніж нас. Ну і деякі ще цікаві речі. Зараз ми маємо повернутися до бродяги. Але, на жаль, звернув я не в ті двері. А нас дістав викид. Нагнав нас викид в неположеному місці. Так. Можливо, нам сюди. Ага. Все нормально, не в ті двері повернув. Ой. Ну давайте, може. Якийсь викид аномальний. Нарешті закінчилося. Так. Дійшли ми до бродяги. Мертвий. Кажуть вони. Знищений. Брехня. Кажу я. Безчесна, легкодуха брехня. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою. Можна сховатися від нього, втекти у задушливі нори, але вітер не перестане вити, і дощ не перестане лити. Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці. Хоробрі воїни, кажу я. Достойні діти його. Перестань забивати людям баки, Фауст. Ти робиш тільки гірше. А що може бути гірше за це? Чим ми стали? А ти щасливий, бродяга? Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя. І які саме? Нестерпна робота? Постійні втрати? Щоденне почуття провини? Колись було інакше. Ми були іншими. Були чимось більшим. Я був словом, ти зброєю моноліта. Ми несли смерть проти своєї волі. А тепер ми помираємо самі. Від випаровувань. Від куль того, хто прагне помсти.
Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати. Силою. Кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір. І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть? Бродяга врятував нас. А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми. А чиї ми тепер? Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати. Не можна вбити Бога. Як не можна вбити небо над нашими головами. Фауст, отямся. Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої. Від світла його, від минулого, від самих себе. Вдалося знайти індуктор? Отже, тільки що ми побачили, як Фауст все ж таки переконав декого в тому, що колись їм було краще при моноліту. Зараз ми розпитаємо бродягу більш Що подробно. я зараз бачу? Завершення дуже довгої суперечки. Сподіваюся, ми ніколи не дізнаємося, хто в ній переміг. Ти ж казав, що полудень не моноліт. Те, що ми втратили пам'ять – дарунок долі. Я вірю, що у полудня свій шлях, своє майбутнє. І ми здобудемо його чесною працею. А Фауст... Він пам'ятає моноліт. Пам'ятає, що тоді ми були щасливі. І, на жаль, дехто теж хоче згадати. Тому вони пішли і вже не будуть частиною полудня. Але для тих, хто передумає, Дикий острів завжди буде відкритий. Так, індуктор в мене. Одна зі старих станцій зв'язку Азимут тут неподалік. Одного дня, коли ми знайдемо і замуруємо все, що залишилося від моноліта, ми її зруйнуємо. А поки Хорс. Індуктор – це добре, сталкере. Він спрямовує сигнал, але знадобиться тобі пізніше. Спочатку треба станцію увімкнути. На Азимуті нещодавно з'явилася варта. Ключі доступу до станції у них. Думаю, ти розберешся, що з цим робити. Здається, Фауст замішаний у всій цій історії. Ти не збираєшся нічого робити? Думаєш, я не хотів його зупинити? А які у мене були варіанти? Заткнути йому рота і замкнути в келії? Нас часто в чомусь звинувачують лише за зв'язок з монолітом. Але Фауст був одним з перших, кого я привів. Ми побудували полудень разом. Він піклується про братів і щиро бажає їм щастя. Фауст обрав інший шлях, щоб їм допомогти. І навіть якщо я не згоден, в полудні ми не позбавляємо людей свободи. Інакше в чому сенс?
Ну тоді вирушаю на азимут. Стривай, Скіфе. Тепер це не тільки твоя справа. Так, Фауст мій брат. Я все ще вірю йому. Але якщо виявиться, що він хоче комусь нашкодити, це буде моїм доказом, Вільний. Полудень не ворог. Забирай. Гарна зброя. Та навіщо віддавати його сталкеру, але зберігати гільзу від нього на шиї? Зброя – це подарунок в рахунок майбутнього. А гільза – вона в рахунок минулого. Ми зрозуміли один одного? Полудень не те, чим був моноліт. Тепер ми самі відповідаємо за свій вибір. Отже, давайте подивимося, що нам дав. Він дав нам снайперську гвинтівку. Рись. Це його снайперська гвинтівка, якщо пам'ятаєте, у поклику Прип'яті, коли ми знайшли, точніше Дігтярьов знайшов бродягу і відвів його до свободи або до довгу. Все залежить від того, хто куди повів. Там він був зі снайперською гвинтівкою. Це і є та сама снайперська гвинтівка. Добре, друзі, буду з вами прощатися. На цьому будемо закінчувати. В наступній серії пробіжимося з ведмідем. Пробіжимося по аномаліях. По різних. І підемо на азимут. Отже, на все добре. До зустрічі, ставте вподобайки. Не забувайте підписуватись на канал, розповідайте про нього своїм друзям. На все добре. До зустрічі.